Цієї зими чи не вперше за останні роки мешканці 13-го та 14-го будинків 3-го мікрорайону почувалися спокійно. Вони були впевнені, що комунікації навіть у великі морози не підведуть. Тому що керівник ТСББ Олександр Реженко організував роботу по підготовці до зими на совість. В общем, эта зима была очень холодная, мы так переживали, подвал был утеплен. Вот мы сами опускались в подвал и смотрели там, чистота, порядок, трубы утеплены. Сам же керівник товариства запевняє, що з моменту початку її господарювання довелося провести чимало робіт, бо все у будинках було занедбаним і бездоглядним. Начиная с осушения подвалов, это была первая бич, особенно 13-й дом, это были полностью залиты подвалы, люди выходили с дезодорантами, выходили в подъезды, и тоже в 14-м доме такая же ситуация была. Начиная с осушения подвалов, замена проводов, сейчас весь пластик поменен, вся канализация на пластик поменена, было все это разрушено и порушено, не говоря уже, а щитовые электрические были полностью в негодности, я не знаю, как дома эксплуатировались. Теперь подвалы не впізнати, у них сухо и чисто. Труби каналізаційні та водопостачання надійно утеплені. Керівник впевнений, що вони безпроблемно служитимуть мешканцям не один рік. Тим більш, що каналізацію повністю замінили на пластикову. Відновили і електрощитову, що розташована тут же, у підвальному приміщенні. Зроблена вона за всіма вимогами безпеки. Енергетики вже не підкупаються. Застосували тут і нововведення. Автоматикою керують фотоелементи, тож освітлення у під'їздах та на подвір'ї включається і виключається автоматично, у залежності від сходу і заходу сонця. До речі, у під'їздах також вже частково зроблено ремонт. У колясочних побілено та пофарбовано. Нехай вони набули не екстравагантного вигляду, але тепер там чисто і затишно. Входи до під'їздів та марші теж поштукатурили та пофарбували. Найбільш затратним стало відновлення покрівлі даху. Сюди ж пішли і майже 4 тисячі гривень, виділені з міського бюджету у 2009 році на капітальний ремонт. Ця сума, звичайно, малувата, та все ж стала у пригоді. Кровля приведена в состояние нормальное. Кровля была такая, что из ливневок росли деревья, когда я первый раз залез на крышу в 2007 году. Сейчас ливневки все работают безукоризненно, заработка нареканий особых нет. Вот, за исключением, когда снегопады были, переполняли сладки, а так, в принципе, нормально работает кровля. Завдяки господарському підходу, більшість того, що планувалося зробити у поточному році, уже зроблено. На этот год запланирована была отмостка, она сделана вдоль домов. Значит, запланирована была выполнить водопроводов новые, пластиковые. Мы их сделали сейчас на 13-14 дом. То есть дома гарантированно будут стоять. Вода будут 50 лет стоять. Судя по документации на эти трубы, которые поставили, положили, поставили. Вот. Значит, электрику меняем. Очень много электрики устаревшей. Приходится магистральные проводки менять. Всі ці роботи вдалося виконати навіть при 70-відсотковій проплаті населенням за послуги. Керівник товариства говорить, що при умові надходження заборгованих 30% можна ще було покращити умови проживання людей. Осадочні шви міжпанельні, от його видно, цей шов. Ми якраз стоїмо рядом. Ось ці металічні конструкції, які закривають осадочний шов. Частично там посривало бурі, от навіть стучати не слышно. Їх треба міняти і прибивати, заново пристрілювати з монтажного пістолета і желательно покрасити. Планується також замінити усю будинкову систему водоподачі на пластикову, а ще завершити будівництво дитячого майданчика та виготовити лавочки із старих спиляних дерев. Мріє Олександр Реженко і про увагу Лео до людських проблем, як-от ізоляцію ними кабелю, що підходить до будинку. На звернення та листи енергетики не реагують, а от місцеві дітлахи тут часто бавляться. То й бояться люди, що кабель під 380-вольтовою напругою може накоїти лиха. Єдине, у чому впевнені мешканці, так це у тому, що з керівником товариства їм пощастило. У нас дуже хороший руководитель. По любой просьбе обращайся, он без внимания не оставляет нас. Мы очень довольны своим председателем. Світлана Жайворонок, Наталя Шевченко. Новини телекомпанія «Луч».